Одеса відзначає 74-ту річницю з Дня Перемоги. Крім офіційних заходів, у місті провели вже традиційну пам'ятну акцію «Безсмертний полк». Від кінцевої 28-го трамваю люди разом з фотографіями своїх родичів, які брали участь у Другій світовій війні, пройшли до пам'ятника невідомому матросу. Учасники кажуть, що для них це не просто зображення. За кожним фото – важка солдатська доля їхніх дідів. Мой дед, он был комиссаром. В 1939 году при Сталине он был репрессирован, но он не предал родину. В 1941 году, в июне, он уже пошел в Выборгский военкомат города Ленинграда. И вместе с народным ополчением ушел защищать Ленинград. Погиб под деревней Сяндиба, Карельская ССР. Это дед слева. Вот он у меня посередине. Они были участниками партизанского отряда «Феодосии». Деякі учасники акції принесли фотографії родичів, які постраждали від окупації та для яких перемога – це доленосний момент, який приніс омріяну свободу. Тепер зберегти пам'ять про визволителів – головна місія живих, кажуть люди. Я всех поздравляю с праздником, преклоняюсь перед вами, наши дорогие освободители. Спасибо вам за мир, за наше мирное детство. Всех с праздником. Від трамвайної зупинки колона рушила до Алеї Слави. Не минулося без напруження. Представники націоналістичних організацій йшли попереду разом з фотографіями відомих діячів та бійців української повстанської армії. Проте поліція контролювала ситуацію. Колона безперешкодно дійшла до пам'ятника невідомому матросу. Безсмертний полк, ми це проводимо для душі, для того, щоб люди висказались, тому що в цій країні вже вдома нельзя висказатися, на мітингах нельзя висказатися, хоча б сьогодні, щоб висказатися. Я доволен, що люди прийшли, що люди цінять цей день. Охорону правопорядку на Алеї Слави забезпечували 1200 поліцейських та нацгвардійців. Поліція затримала 7 людей в Одесі та в Ізмаїлі за використання забороненої символіки. Більш серйозних порушень зафіксовано не було, звітують поліцейські.